Хлопець вчився композиції в Парижі у славетної викладачки Наді Буланже. Якось вона сказала: «Полиш свої симфонії й кантати. Пиши танго, ти будеш зіркою». Юнака звали Астор П'яцолла. В 74-му він створив мелодію, якій судилося стати початком нової ери аргентинського танго – танго нуово. Мелодія «Лібертанго». Вона всесвітньо відома, але дуже рідко стає предметом джазової імпровізації. Thank you.
Mm-hmm.